Привіт, дошколярику! Ти полюбляєш робити гімнастику? А як що до гімнастики для мозку? Спробуємо! Наша вправа – пальчики вітаються. Кожен пальчик по черзі вітається з великим. А тепер в зворотньому напрямку. Вправа хмаринка і сонечко, які змінюються місцями. Спробуй трошки швидше. Наступна вправа – ліхтарики. Запалюємо ліхтарик і гасимо його. А тепер спробуйте самостійно. Наступна вправа – млинці. Ви бачили, як матуся на пательні перегортає млинці? Давайте спробуємо. Сподіваюсь, у вас виходить. Можна трошки швидше. А тепер давайте побудуємо паркан і покладемо дорогу біля нього. І поміняємо місцями. Остання наша вправа – кулак, ребро, долонька. Роби ці вправи щодня і отримаєш гарний результат.